Голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бецюра привітав учасників та гостей форуму, який цьогоріч відбувається під гаслом «Відчуй своє кіно». Ми показуємо кіно на будь-який смак, для будь-якого глядача ми показуємо, що українське кіно є дуже різне, воно має величезний спектр. І для кожного кіно є свій глядач, і навпаки, для кожного глядача буде своє кіно. Після офіційного відкриття кінохвилі відбувся безкоштовний прем'єрний показ анімаційного мультсеріалу «Козаки навколо світу». Зараз там проходив мультфільм про козаків, і мені він дуже сподобався. На мою думку, він дуже навіть прикольний. Цікаві мультики були про козаків, які подорожують по всій країні. Співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин повідомила, у фестивальній програмі показ близько сотні кінострічок. Стартував показ в кінотеатрі Довженка. Василь Середенко, «Чорний козак», презентує казку про чорного козака. Приємно, що це уродженець Тернопільщини. Режисер Валерія Сучевець привезла на кінохвилю два авторських короткометражних фільми. Мені здається, що такі заходи потрібно робити, бо це така колаборація, коли всі можуть поговорити, розказати один одному ідеї. Може, хтось знайде свого продюсера, та? Хтось просто буде за вечерю розказувати свою ідею, а продюсер почує і скаже, давай будемо з тобою далі працювати над цією ідеєю. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.